Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, шановні колеги депутати, ми зранку по-доброму вас просили. Розгляньте законопроекти, спрямовані на соціальний захист чорнобильців. Ви, на превеликий жаль, нас не почули. Один єдиний законопроект винесли, і той жодного відношення до захисту чорнобильців не має. Натомість ключові, зокрема законопроект 4442, за авторством депутатів Радикальної партії, про який знають кожен чорнобилець в Україні, що саме цей законопроект відновлює дію закону про державний захист, про соціальні гарантії героїв, які 32 роки тому ліквідовували чорнобильську катастрофу. На превеликий жаль, чи відсутність совісті, чи через якісь інші причини, але ви втратили відчуття реальності, ні один парламент не дозволяв собі нехтувати інтересами чорнобильців, зневажати їх, принижувати, і тим більше напередодні річниці катастрофи. Тому команда Радикальної партії ще раз наполегливо вимагаємо від вас поставити на розгляд законопроект 4442, який відновлює державні гарантії і соціальний захист чорнобильців, скасовує рішення уряду Азарова про ручне управління фінансами державного бюджету, спрямованими на соціальний захист чорнобильців. Поки це рішення не буде прийнято, поки парламент не розгляне законопроекти на захист чорнобильців, команда Радикальної партії прийняла рішення заблокувати парламентську трибуну. Я звертаюся до всіх небайдужих депутатів, до тих, хто переймається проблемами українців, до тих, хто кому болить доля людей в Україні, долучитись до нашої акції, заблокувати парламентську трибуну, поки Верховна Рада не розгляне законопроекти, не відновить дію закону про соціальний захист чорнобильців, не поверне нашим героїчним захисникам-чорнобильцям те, що їм належить – підтримку, державну увагу, перерахунок пенсій, відновлення соціальних програм і медичних програм реабілітації чорнобильців. Багато областей України, мільйони людей постраждали від Чорнобильської катастрофи. Радикальна партія вимагає відновлення харчування за рахунок державного бюджету дітям у школах, які знаходяться в зоні радіаційного забруднення. Радикальна партія вимагає перерахунку пенсій для чорнобильців, відновлення соціальних програм і медичних програм реабілітації цих людей. Ми закликаємо всіх небайдужих, патріотичних депутатів парламенту, і в яких є совість, в яких є велике серце, і в яких є відповідальність перед людьми, долучитись до акції протесту, відстояти права чорнобильців. Мені виступ. Олег Ляшко, Радикальна партія. Дякую, пане голово, за можливість ще раз висловити свою позицію. Колеги, ну майте совість. От я дивлюся, багато хто з вас просто байдужий. Ну, ви байдужі до нас, ви байдужі до того, що стоять ваші колеги і блокують трибуну. Ну, але ж ви не можете бути байдужими до українців. Ви ж всі їм обіцяли, Олександр Абдулін, і до тебе звертаюсь. Всі обіцяли людям, коли йшли на вибори, захищати їхні права. Так давайте продемонструємо, що наші обіцянки не розходяться з нашими ділами. Законопроект 4442, який відновлює соціальний захист чорнобильців, державні гарантії для цих людей. Яка проблема? Пройшов комітет. Готовий законопроект, давайте винесемо до залу і розглянемо його. Законопроект про відновлення державного фінансування харчування дітей в школах. Яка проблема його розглянути? Ви кажете, що тут є закони, спрямовані на соціальний захист чорнобильців зараз? Немає. Ми уважно з ними усіма ознайомились. Немає тут законів. Не обманюйте людей. Тому фракція Радикальної партії, колеги позафракційні, які підтримують, ми вимагаємо від вас співчуття до чорнобильців. Немає відповідальності, немає бажання допомогти, то хоч поспівчувайте цим людям, які за копійчані пенсії ходять в аптеку і виходить з аптеки, не може ліки купити, бо нема грошей.
співчуття і справедливості. От чого вимагають мільйони людей. І ми відстоюємо тут їхні права. І ми від їхнього імені вам кажемо – справедливість, чесність і співчуття. Чесне відношення до героїв, співчуття до тих, хто потребує допомоги, і справедливість до кожного українця, а не обман і несправедливість, яку ви сьогодні своїми діями породжуєте. Тому ми продовжуємо блокувати трибуну за справедливість, за правду і за чесність по відношенню до українців.